За крок до епідемії. Як зупинити смертельну ходу кору Україною? І що варто зробити негайно, аби подібні сплески не повторювалися у майбутньому? Три рази порахуй, один раз заплати. Як перевіряти платіжки за житлово-комунальні послуги, аби не стати жертвою обману? Бережи автомобіль. Чому автокрадії почуваються так вільно? Як удосконалюють схеми викрадення? І чи можна уберегти свою машину? Школа виживання. Як знизити рівень агресії в освітніх закладах? І кого вже варто захищати – вчителів чи учнів? Доброго вечора. Ми розпочинаємо подробиці тижня. І почнемо з загрози, якої можна було б уникнути. Спалах кору стає все масштабнішим. Десятки тисяч уже перехворіли. Чим старша людина, тим важче переносить хворобу. Міністерство охорони здоров'я розглядає можливість офіційного оголошення про стан епідемії кору. Порятунок може бути тільки один – загальна вакцинація. Але чому Україна виявилась нездатною зробити це? Розбиралася Інна Томіна. Село Шевченкове. 250 кілометрів від Одеси. Далі вже Дунай і Румунія. Справжня глибинка і край цивілізації. Саме тут уже тиждень лютує кір. Кількість хворих зростає в геометричній прогресії. На сьогодні захворіло 75 дітей. Приблизно третина із них в стані середньої тяжкості. Шість потребували госпіталізації. Ті діти, які були направлені до лікарні, то дійсно було з більш важким перебігом. Вони ускладнені були, у більшості з них, корівої пневмонії. І потрібно було стаціонарне лікування. Такий спалах кору у Шевченкові – результат відмови від вакцинації, бо більшість селян тут дуже релігійні і принципово не щеплюють дітей. Вони, напевно, надіються на Господа Бога. Деякі люди бояться вакцинації, звісно, але ми не боїмося. На новорічні свята за чутками до села приїхала погостювати родина з Києва. Привезла із собою і вірус кору. От через то у нас прийшло таке от інфікування всіх дітей. Да, вони були на релігійному собранні, да. Зараз більшість хворих дітей лікуються вдома. Релігійні батьки від журналістів ховаються і розповісти про своє ставлення до імунізації категорично відмовляються. Тим часом місцевий пастор запевняє, ніколи не налаштовував селян за чи проти вакцинації. Є люди, які розуміють по-разному цей вопрос, ті, які, скажімо, приймають цю вакцину, ті, які не приймають, тому що, ну, коли случається біда, то батьки залишаються своїми, так скажемо, проблемами, своїми дітьми, от, ну, наедині. Тому їм приймати це рішення. Своя версія і в місцевих чиновників. Мовляв, причина не лише в релігії. В селі багато сімей стали жертвами кампанії проти щеплення і налякані міфами про жахи вакцинації. Шевченково це було прогнозовано. Там дуже-дуже низький процент вакцинованих дітей. Як і в Шевченковому, прогнозованими є спалахи кору в інших регіонах. Наразі в Україні ситуація критична. Ми на порозі епідемії. Хворіють і діти, і дорослі. Тільки цього року занедужали понад 10 тисяч людей. Є й загиблі. А якщо в минулому році в Україні в цілому від кору померло, від ускладнень, померло 16 осіб, то вже зараз, за три тижні цього року, вже померло 5. Серед областей рекордсменів – Львівщина, Івано-Франківщина, Закарпаття, Тернопільщина, Одещина, Кіровоградська та Миколаївська області і Київ. Косить людей кір і на Волині. Тож в луцьких школах вирішили зіграти на випередження. Туди просто не пускають дітей, які не мають щеплення і можуть бути носіями вірусу. Прийшла записка зі школи, що потрібно зробити дитині щеплення. Треба, але в принципі ми не дуже так за те щеплення. Коли ж люди були без щеплення? Загалом із понад 26 тисяч школярів у Луцьку майже 3 тисячі не щеплені від кору. У нас в школі всі діти, які захворіли, були не щеплені. Таку категоричну позицію освітян цілком підтримують епідеміологи, адже хвороба шириться миттєво. Заразиться корю дуже легко. Предположимо, сидить група людей в кімнаті, хтось просто заглянув в кімнату, у кого була корю, і практично всі заболіють, хто не був привіт, або корю раніше не болів. Та навіть загроза епідемії не всіх для України є аргументом щепити дітей.
На данный момент в Украине родители никакой ответственности не несут за свои решения о том, защищают они детей от предотвратимых заболеваний или нет. Другие страны подходят к этому по-разному. Есть страны, которые, например, прекращают выплаты каких-то бенефитов родителям. Есть страны, которые очень сильно ужесточили допуск в школы, например, Франция, Соединенные Штаты Америки, Італія, іменно із-за вспышок корі і із-за смерті від корі. Адже ціна відмови від вакцинації надто висока. В разі ускладнень від кору можна залишитися інвалідом або ж померти. В першу чергу це коревий енцефаліт. Це досить тяжке, гостре інфекційне захворювання, яке поражає центральну нервову систему. Це корова пневмонія. Помирають саме від ускладнень. А діагностувати недугу можна лише на третій день після появи висипань. Доти симптоми, як у звичайної ГРВІ. Лихоманка, кашель, нежить. Спеціального лікування від кору немає. А єдиний спосіб берегтися – щеплення. Крутиться какой-то сейчас странный міф, що во время грипа нельзя прививаться от кори. Во время сезона гриппа можно прививаться и от гриппа, и от кори. Кір відступить, якщо в українців буде колективний імунітет до захворювання. Тобто щепленими мають бути 95% населення. А нині в нас європейський антирекорд – лише 50-60% щеплених. Для дітей і дорослих із груп ризику – медиків, освітян та військових – вакцина є безкоштовно. Зараз на ринку в Україні є два види вакцин. Одна вакцина американського виробництва і в основному це бельгійська вакцина Priorix. Комплексна вакцина, яка захищає одночасно дитину від кору, паротиту і краснухи. Для решти дорослих безкоштовна вакцина не призначена. У державних поліклініках медики можуть колоти тільки її залишки. На власний розсуд і за ваші гроші. Гривень за 200-300. На даний момент, к большому сожалению, на частном рынке, то есть в частных клиниках и в аптеках вакцин корь красного паротит нет. Та якщо МОЗ офіційно оголосить епідемію кору, це може змінитися. Та поки в міністерстві моніторять ситуацію. Міністерство охорони здоров'я не оголосив епідемію кору. Зараз є спалах кору. Ми зараз дивимося, які є показники. Паралельно медики радять моніторити і показники захворюваності на інші інфекції, наприклад, на дифтерію, бо проти неї щепленням охоплені ще менше українців. Інна Томіна, Андрій Анастасов, Сніжана Сидорук і Віталій Коваленко. Підсумки тижня, телеканал Інтер. На жаль, зростає захворюваність і на грип. Говорити про епідемію зарано, але епідпоріг перевищено вже у 5 регіонах. Це Чернігівська, Сумська, Київська, Житомирська та Одеська області. Лише за цей тиждень захворіли близько 200 тисяч людей. Шестеро померли. Від початку сезону грипу зареєстровано вже 25 летальних випадків. МОЗ та лікарська спільнота регулярно нагадують про симптоми хвороби та просять не вдаватися до самолікування, а одразу звертатись до спеціалістів. Неприємний сюрприз від Міністерства фінансів. Принаймні, місцева влада цим рішенням обурена. Урядовці заборонили розміщувати вільні кошти місцевих бюджетів на депозитах у банках. Тепер усе, що не використовується, можна зберігати тільки у казначействі. Ціна питання висока. Приміром, лише у 2018 році місцева влада зберігала у банках близько 26 мільярдів гривень. Ставка до 10%. Звичайно, це може бути вигідно, якщо кошти тимчасово не використовуються. Але Мінфін вважає, що неприпустимо вилучати такі значні суми з бюджетного процесу. Якщо перекласти все це людською мовою, то ситуація дуже проста. Забрати гроші з банку місцева влада може, коли хоче. Плюс ще й заробляє. А от якщо гроші будуть у загальному котлі, то не виключено, що держава витратить їх на інші потреби. Ну, до речі, саме так відбувається, коли більшість з нас сплачує за комунальні послуги. Це все українська проблема. Гроші йдуть кудись у загальний котел і там просто розчиняються. Але людей зараз більше хвилює, звісно, інше питання. Чому суми у платіжках збільшуються, а от якість послуг – ні? Як не стати жертвою комунального обману і як змусити ЖЕКи виконувати те, за що ми чесно платимо? Євгенія Коваленко знає. Переповнені сміттєві баки, тротуари з горами вічної мерзлоти та брудні під'їзди – сувора комунальна реальність мільйонів українців. Хоча за комунальними платіжками реальність мала б бути куди охайнішою, бо за все це ми платимо. Які ж суми деруть із людей за фіктивні послуги?
Обираємо перший ліпший будинок на околиці Києва. Картинка знайома багатьом. У під'їзді старі вікна, з підвалу тхне нечистотами, всюди пліснява та облуплені стіни, а труби обмотані скотчем. Зоряна живе у трьошці з чотирма родичами, тому за комуналку платить величезні суми. Взимку більше 5 тисяч щомісяця. Та жінці не такий страшний мороз, як відлига. Оце все у нас і в квартирі робиться. Абсолютно все однаково. Цієї осінню був пожар отут. Все, дощ ішов, все зривалося. І лампочки зривалися, і воно вибило все. Зоряна каже, востаннє капітальний ремонт тут робили майже 20 років тому. Мешканці бояться, що ця стіна скоро геть розвалиться, та в ЖЕКу на проблему заплющують очі. Вони приходять, дивляться, кажуть, ну що, вона ще не в аварійному стані. Ну як вона не в аварійному стані, ви подивіться ось до нас скось. Видно, от бюджет не передусмотрено. Ідемо розбиратися до ЖЕКу. Там із порогу переконують, про всі ці біди знають і щороку подають чиновникам відповідний перелік. Та грошей з бюджету виділяють замало. До того ж, у мешканців цього будинку великі борги. 556 тисяч 899 гривень. Цих коштів би вистачило поміняти труби в підвалі, зробити дві електрощитових. Тому ресурсу вистачає лише на дрібні роботи. Тільки косметичні, такі, от там десь підмазали, підкрасили. Та в обов'язки ЖЕКу входить не лише підмазати та підфарбувати, бо у платіжку, яку українці отримують щомісяця, закладені і поточні ремонти фасадів, і дитячих спортивних майданчиків, і прибирання прибудинкової території та під'їзду, заміна лампочок, знищення гризунів і комах, і навіть, увага, миття сміттєвих баків. За справну роботу ліфтів і вентиляційних каналів ми теж платимо наперед. І вартість такої послуги у середньому по 5-6 гривень за квадратний метр площі квартири. Та сума за залежить від кількості послуг для конкретного будинку. Олена живе в однокімнатці. За комуналку в місяць у неї набігає близько 2 тисяч. З них за квартплату віддає 300. Ні, прибирають нормально, а під'їзди не дуже в гарному стані. Є проблеми постійні з трубами каналізаційними і водопостачання, і опалення. Вони бувають, дійсно проривають і їх приходять, ремонтують постійно, але не замінюють. Виходить, що мешканці платять, але послуг не отримують. Тож як фіктивні послуги перетворити на реальні? Якщо є претензії до роботи комунального ЖЕКу, варто скаржитися в районну або міську адміністрацію. І такого начальника ЖЕКу можуть просто погнати з роботи. Якщо це ЖЕК приватний, то змусити його виконувати свою роботу якісно можна лише через суд. Це буде непросто, але прецеденти в Україні вже є. Відбувалися перерахунки там за неприбраний сніг, і там для бюджету це кілька мільйонів, тобто чималі суми повертали. От для ЖЕКа це суттєве покарання. Ну для людей може там десяток-два гривень не так вже важливо, але це прецедент, що можна примусити ЖЕК повернути кошти за ненадані послуги. Або ж брати мешканцям будинків усе в свої руки та об'єднуватися в ОСББ, як зробили ось у цьому будинку в Дніпрі. 10 років тому це був гуртожиток шинного заводу. Та нині колись занедбане приміщення перетворилося на комфортне житло. Ми самостійно там прокладали кабелі. В нас навіть не було жодного мешканця, не було особистого рахунка ні на воду, ні на газ, ні на світло. Це ми все добивалися майже 3 роки, щоб це все було. Зараз будинок під постійним відеонаглядом. Всюди на території камери спостереження. Є власна щитова з перебійником напруги, власний теплопункт та насосна станція. Мешканці скористалися держпрограмою співфінансування. 20 тисяч, наскільки я пам'ятаю, кошти мешканців і 60 кошти державного бюджету. Вирішили питання, що цілодобово є нормальний тиск води в усьому будинку. І більше того, ще поставили ультрафіолетові лампи, які постійно яких там мікробів прибирає. Та головне питання, скільки люди тут платять за комуналку. Виявляється, в цьому ОСББ квартплата менша, аніж у їхніх сусідів з ЖЕКом. У нас буде дешевше, майже на 2 гривні, вже зараз. І в них нема, допустимо, прибиральниці в під'їздах, вона в нас є. В них нема там підкачки холодної води, в нас вона є. В них нема там у нас щорічне там обслуговування, промивка системи опалення, в них нема, в нас є. Ну, тобто, якщо я і в них, допустимо,
вивіз сміття на окремому рахунку. В Олени оселя на 85 квадратів. За місяць квартплати набігає трохи більше 400 гривень. Ми знаємо, на що це йде, як це розходиться. Ми можемо працювати над усовершенствуванням. Ми хочемо зробити зону вокруг дому, ми хочемо улучшити наші умови на крыше, мы хотим лифтовое хозяйство усовершенствовать. А от коли такого розуміння немає, виникає багато питань до комунальників та чиновників. Як в Житомирі, там минулого тижня люди засипали піском кабінет заступника міського голови, аби чиновники нарешті подбали про розчищення тротуарів. Оставляємо йому лопатку. И от всех житомирян передаем ему большой привет. Либо он посыпет улицы, поубирает этот лёд с тротуаров, чтобы мы не ходили, не ломали ноги. Адже якщо на воду та опалення можна поставити лічильники і чітко платити за спожите, то ремонт і прибирання під'їздів і дворів лише на совісті комунальників. А найкращий стимул для їхньої роботи – це контроль. Євгенія Коваленко, Ірина Розова, Олена Мендалюк та Вадим Свиридонов. Подробиці тижня – телеканал «Інтер». А в Україні тим часом сталося справжнє соціально-економічне диво. Хоча тарифи і ціни постійно зростають, кількість людей, що отримують субсидії, зменшується. Причому арифметика процесу вражає. За підсумками 2017 року, субсидії платять аж на чверть менше, ніж у 2017-му. Міністр соціальної політики Андрій Рева пояснює, тут я процитую, якщо курчат рахують по осені, то субсидіантів по весні. Мовляв, реальну кількість отримувачів субсидій можна буде визначити лише по завершенню опалювального сезону. Але тенденція вже зрозуміла. Наразі допомогу отримали близько 4 мільйонів сімей, а це значно менше, ніж майже 7 мільйонів у минулому році. Чому так? По-перше, стверджує міністр, тепер субсидіантів перевіряють і по допомогу не звертаються ті, хто її не заслуговує. А по-друге, зарплати та пенсії протягом останніх 2 років зростають суттєвіше, ніж тарифи. Принаймні, міністр у цьому впевнений. Давайте з цієї теми почнемо розмову з нашим гостем Юрієм Бойком, засновником опозиційної платформи «За життя». Юрій Анатолійович, вас вітаю, дякую, що завітали. Добрий вечір. Як вам ця статистика та арифметика від пана Реви? Кількість отримувачів субсидій зменшується, тому що в нас зростає рівень життя населення. Ви в це вірите чи ні? Вже це чисто ліцемерія. Було ясно з самого початку, що субсидій не хватить. Потому что когда задрали на космическую высоту коммунальные тарифы и посадили всю страну на субсидии, стало ясно, что бюджет просто не выдержит этого. Нечего было поднимать так тарифы. И сегодня людей действительно за этот год получателей субсидий будет примерно на 20% меньше, чем предыдущий год. Случаи вообще поражают. Вот меня недавно в Макаров райцентр Киевской области вызвала письмом пенсионерка. Она живет одна в двухкомнатной квартире, и она 2 года получала субсидии, а сегодня ей отказали. Причем у нее пенсия 2000 гривен, и столько же она должна заплатить за коммунальные услуги. Поэтому это было видно с самого начала. Мы с самого начала предупреждали, что нельзя так поднимать тарифы, что нельзя так издеваться над людьми, что цены должны быть на услуги энергетические доступные. А то, что произошло сейчас, это закономерно. Это придется менять после смены власти, это придется убирать вот эти космические тарифы, потому что уже 47 миллиардов должны люди за коммунальные услуги, и большая половина – это долги за газ. А як ви вважаєте, дійсно, ви щойно сказали, 47 мільярдів, дійсно, вже близько 50 мільярдів навіть борг за комуналку на сьогодні. Але опалювальний сезон, він, в принципі, в самому розпалі, так? Наскільки цей борг може вирости до весни і що, власне, цим робити? Динаміка показує, що задовженість зростає приблизно на 10-15 мільярдів кожні 3 місяці. І от якщо таке продовжиться, то задовженість дійде до 80 мільярдів. То есть это, в принципе, энергетический коллапс. И мину вот эту заложило предыдущее правительство, когда подняло тарифы, а это правительство продолжило эту же, в общем-то, тенденцию. И на самом деле просто всех обрекли на энергетическую бедность. Абсолютно понятная ситуация, прогнозируема, и ее придется менять после смены власти. Придется убирать это космические тарифы и возвращать возможность пользоваться благами цивилизации людям. Потому что сегодня доходит до того, что люди отключают сами газ и переходят на дрова. То есть их отбросили даже не в прошлый, а в позапрошлый век. В принципе, первая причина всей ситуации, что складывается... Это тарифы.
тарифы. Не... Это тариф. Угу. Это поднятие тарифов. Система субсидий, якая есть на сегодняшний день. А это уже следствие. Это сначала подняли тарифы, не просчитав последствия. Потом начали гнаться субсидиями. Поняли, что в бюджете не хватает, и начали обрезать получателей субсидий. Придумывают там квадратуру, наличие автомобиля, там прописанные граждане. Все что угодно. Монетизацию субсидий. Это все для того, чтобы... уменьшить количество людей, которые получают субсидии. Но, тем не менее, Захід нами задоволен. Цього тижня президент мав розмову з головою МВФ Крістін Лагард, яка, в принципі, хвалила за політику, яку влада проводить, і сподівалася на те, що цей курс буде продовжений в Україні. Як ви думаєте, після виборів президента курс буде продовжений чи ні? Після зміни влади курс буде реально і кардинально скоректирований. Тому що МВФ – це бюрократична організація. Це кредитор нашої країни. И он подходит чисто бюрократически, вы верните деньги, не обращая внимания ни на социальное положение, ни на то, что люди бедные, ни на вообще, как живут граждане Украины, как живут украинцы. Их это не интересует. А нас должно интересовать то, как живут наши люди. И поэтому курс будет скорректирован, не будет такого тупого следования требованиям МВФ, в том числе, абсолютно нелогичного, поднимите тарифы на газ, до уровня импортного, что абсолютно неправильно, не укладывается ни в какую логику, кроме того, что хотят понравиться МВФ, перепутали приоритеты, вместо того, чтобы заниматься собственной экономикой, главный приоритет – это поехать куда-то выпросить очередной кредит, продержаться на нем у власти, а там трава не растет. Окрім умов співпраці з МВФ, що ще може змінитися після цієї весни? Політичних яких рішень можна очікувати після виборів президента? Ну, однозначно буде взят курс на відновлення економіки і підтримку соціально незахищених людей, уменьшення виплат силовикам і увеличення соціальних виплат, тому що от це класично було в бюджеті на 2019 рік, він продовжив тенденцію бюджетів предыдущих років, когда строится полицейское государство с бедными украинцами, с бедными людьми, потому что увеличиваются выплаты силовикам и уменьшаются социальные выплаты. Вот это будет скорректировано. Давайте ще одну тему обговоримо. Ця тема газова. Цього тижня відбулись тристоронні переговори у столиці Євросоюзу щодо збереження транзиту російського газу до Європи через територію нашої держави. Результати невтішні. Позиції України та «Газпрому» абсолютно не збігаються. І голова «Нафтогазу» Андрій Коболєв не виключає, що Росія може взагалі припинити транзит по завершенню чинного контракту. Україна та ЄС пропонують Росії нову довгострокову угоду, але в «Газпромі» хочуть продовжити той контракт, який діє зараз. Проте навіть і такі формальні деталі не головні. Поки не зрозуміло, який об'єм газу та як довго Росія може погодитись транспортувати через українську ГТС. Якщо другий північний потік добудують, потреба в транзиті через Україну може суттєво знизитись. Наступний раунд переговорів відбудеться вже у травні. Отже, Юрій Анатолійович, зрозуміло, що історія з переговорами про збереження транзиту може продовжуватись увесь рік, якщо не довше. На вашу думку, наскільки реально домовитись з «Газпромом» та чим може загрожувати Україні припинення транзиту? Ну, я даже не хочу говорить о том, какие жуткие последствия могут быть, если вдруг, не дай бог, не будет нового транзитного контракта, потому что это значит остановка газотранспортной системы, это потеря валютной выручки, это 50 тысяч рабочих мест, это абсолютно новые условия и вложения в поддержание газового баланса страны. Я этим занимался, я знаю, что это беда. Поэтому надо этого избежать. Времени осталось мало. Я оптимистично настроен, потому что это взялась за это дело Еврокомиссия. Они понимают важность газотранспортной системы. И для нас очень важно после смены власти добиться, потому что сегодняшняя власть, с ней, конечно, уже никто разговаривать не будет, а вот после смены власти надо будет добиться фиксированного объема газа через газотранспортную систему. Потому что ситуация изменилась. Если раньше не было просто газопроводов для прокачки газа в Европу, и наша газотранспортная система обязана была востребованной быть, то сейчас после пуска турецкого потока и второй очереди северного потока, такая необходимость нашей газотранспортной системы, она исчезает, поэтому нам нужно в договоре прописать фиксированно минимальный объем, который пойдет гарантированно через газотранспортную систему и позволит нам получать, во-первых, деньги, а не содержать ее, і, во-вторых, зберегти робочі місця. Дякую за цю розмову. Засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко був гостем програми. Ми продовжуємо подробиці тижня. І ось про що поговоримо з вами далі.
Бережи автомобіль. Чому автокрадії почуваються так вільно? Як удосконалюють схеми викрадення? І чи можна уберегти свою машину? Школа виживання. Як знизити рівень агресії в освітніх закладах? І кого вже варто захищати – вчителів чи учнів? Ваші ставки – кіномани. Ворожіння щодо Оскара. Хто цьогоріч претендує на головну премію кінематографу? Більше ніж мільйон українців на виборах у березні можуть просто загубитися. Внутрішньопереміщені особи, біженці у своїй же країні, досі не знають, де і як їм голосувати. Центр виборчком обіцяє, можливість буде, але який порядок? Усе пояснить Ірина Баглай. Має бути 5. Заходіть. З весни 14-го року для Андрія Андрійовича ця кімната на 13 квадратів у колишньому санаторії – його дім. Учасник Майдану з Донеччини тоді навіть і не думав повертатися до Сніжного, де залишив квартиру і будинок. Після Майдану, представте, повернутися туди. У травні сюди під Київ переїхала вся його родина, бо ж рідне місто захопили бойовики. Це город, де перша почалася стрільба, все. Тоді, в 14-му, Андрій Андрійович навіть і не думав, чи брати участь у виборах. Нужно голосувати. Чому нужно? Надо щось міняти. Щоправда, тоді, згадує, чітко знав, куди йому переселенцю йти і що робити, бо інструктували волонтери. Нам навіть організовували автобус, возили в Ірпінь. Власних переконань чоловік не змінив і зараз обов'язково голосуватиме. Та цього разу, взявши паспорт і довідку переселенця, розгубився. Що робити далі? Селище Борзель, де мешкає переселенець, у стані переходу в іншу об'єднану територіальну громаду в рамках децентралізації. Я вже запутався. Тільки можу догадатися, або по справці, або дійсно територіально, ніхто не об'ясняє. Нам говорять, Ворзель прикріплений до Бучі. Справка, от у мене справка, вона є видана Ірпінем. В Ірпіні своя свадьба, у тих своя свадьба. А ми між стульями, виходить. Виявляється, починати треба з кінця. Визначитися, де виборець-переселенець перебуватиме 31 березня, пояснюють нам у Держреєстрі виборців. Для таких, як Андрій Андрійович, ще восени процедуру спростили. Тепер достатньо мати бажання і паспорт, і знайти відділ державної реєстрації виборців на офіційному сайті. Всі відділи ведення знайти, де знаходяться. Начебто все зрозуміло, от тільки інтернет для більшості сусідів пана Андрія недоступний. Зайти в інтернет, ну, проведіть нам інтернет, заплатіть за нього. Ну, неужели не можна прийти тим пенсіонерам, пожилі люди в основному, інваліди, об'ясніть. За логікою, цю інформативну функцію на себе мали б взяти соціальні працівники, та вони мовчать. Тож супроводити Андрія Андрійовича беремося ми. Попередньо визначаємося із відділом, їдемо до Ірпеня. Здравствуйте. Я... переселенець. Як мені проголосувати? Тут паспорт. Уся процедура триває 15 хвилин. Із собою треба мати лише паспорт та довідку переселенця. Ви є в реєстрі. Вот, по вашому адресу, де ви прописані. Вот. Тепер для того, щоб проголосувати у нас, давайте підберемо з вами участок. Улиця Європейська, 4. Підходить вам? Да. Скільки виборців-переселенців мають пройти процедуру, як наш герой, точно не знає ніхто. Політики називають майже 3 мільйони, чиновники – 1,5. У Держреєстрі виборців кажуть, порівняно з минулою виборчою кампанією, сьогодні переселенці активніше йдуть на реєстрацію. 100 виборців із Криму вже скористалися цим правом. На, да, 101. От із Донецької області, бачите, скільки? 2000. В самій Донецькій області, ну, скажімо, вони із Донецька в Маріуполь, да, змінили собі. Вони найбільша кількість сюди, навіть в Києві менше. Та головне не чекати до останнього дня, 25 березня, і зареєструватися вже зараз. Загалом 1,5 мільйона голосів переселенців можуть суттєво вплинути на результат, вважають у комітеті виборців. Головне, щоб вони таки дійшли до виборчих дільниць. Переважна більшість внутрішньопереміщених осіб традиційно проігнорують вибори. Тому що дані показують, що близько половини з них навіть не знають, що потрібно зробити для того, щоб змінити своє місце голосування.
А просвітницької кампанії з боку держави, політиків, громадськості фактично на сьогодні не ведеться. Ще 3,5 мільйони українців – це виборці, які живуть на окупованих територіях. Спрощеною процедурою реєстрації на сьогодні можуть скористатися лише 1,5 із них. Це жителі Криму та Севастополя, інші – з Донеччини та Луганщини. Поки, так би мовити, поза законом, адже перелік окупованих населених міст ще не визначений. Потрібен указ президента. Ірина Баглай, Сергій Дубінін. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Список кандидатів зростає з кожним днем. Претендентів у бюлетені на виборах президента може бути більш ніж 40. Хто подав документи цього тижня та хто вже зареєстрований, давайте подивимось. Перегони у розпалі кандидати в асортименті. Станом на сьогодні офіційно свої президентські амбіції підтвердили майже 40 кандидатів. Серед претендентів на головне державне крісло – відчинні політики і постійні учасники виборчих змагань, і нікому невідомі громадяни. Зранку у центр виборчком принесли документи екс-голова СБУ Ігор Смешко та комік Володимир Зеленський. До слова, доволі символічно – на свій день народження. У мене сьогодні подвійний день народження, до речі, по-перше, як у людини, по-друге, як у політика. Тому мені дуже приємно тут бути. Після цього дня ви всі зрозумієте, люди зрозуміють, що все-таки це була не якась там реклама, що я людина слова, якщо я вирішив, я це роблю. 38-му заявку сьогодні подала й Інна Богословська, народний депутат 3 попередніх скликань. Новий президент має бути прозорим для всієї країни. В мене не буде особистого мобільного телефону, в мене не буде особистої електронної пошти. Всі мої переговори і зустрічі будуть записуватися і будуть фіксуватися. Я відмовляюся від власного житла і буду проживати в офіційній резиденції, щоб у жодної людини в Україні і в світові не виникло підозр щодо порядності і відкритості нового президента. На сьогодні центр виборчком уже зареєстрував 20 кандидатів. Серед них засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко, лідер партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко, очільник радикальної партії Олег Ляшко, лідер народного контролю Дмитро Добродомов. А от 6 претендентам у реєстрації відмовили. Хоча дехто з національних політиків і сам відмовився брати участь в президентських перегонах, як лідер нацкорпусу Андрій Білецький, мовляв, краще займатися практичними справами. Знаєте, що я думаю? Я думаю, що більшість прихильників національного корпусу, як і більшість українців, просто не з'явиться на цих виборах. Ці вибори будуть з явкою 40% в кращому випадку, з яких президента обере там 10% від 40. Тобто легітимність, моральна легітимність будь-кого, да, в цій ситуації буде дорівнювати цифрі близької до нулі. Та й підтримувати нікого з кандидатів Білецький не збирається. Натомість робить ставку на вибори парламентські. Чинний президент Петро Порошенко документів ще не подавав і навіть ще й офіційної заяви про висунення не робив. Очікується наступного тижня. ЦВК прийматиме документи від кандидатів до 3 лютого, а реєструватиме до 8. Тож, вочевидь, що ці березневі вибори мають усі шанси стати рекордними за кількістю учасників. Для порівняння, у 2014-му змагався 21 претендент, а в 1991-му – лише 6. Янукович пішов на третій термін. Тюремний. Поки, на жаль, заочний. Оболонський райсуд столиці нарешті оголосив вирок. Президент-утікач отримав 13 років позбавлення волі. Суд визнав Януковича винним за кількома статтями Кримінального кодексу – державна зрада та пособництво у веденні агресивної війни. Проте слід нагадати, що це була тільки перша судова інстанція. Адвокати Януковича пообіцяли подати апеляцію. Це означає, що процес може затягнутися до року. Сам Янукович не захотів слухати вироки, тому участі у засіданні не брав. Завершив роботу черговий форум у Давосі. Нагадаю, це один із головних майданчиків у світі для зустрічей та дискусій між топовими політичними і економічними гравцями. Яким був Давос цього року, знає моя колега Олена Абрамович. Вона стежила за усіма подіями форуму. Олена, що стало для України головним результатом Давосу? Ну і що взагалі обговорювали? Ну,
якими б не були теми дискусії у Давосі, цей форум економічний, тож головна мета – чи не кожного залучити інвестиції. Український президент тут був 2 дні, і кожного з них підписував нові договори. Перший – це 200 мільйонів доларів від фонду Horizon Capital. Ці гроші дадуть українським компаніям, експортерам. Кому саме, визначить комісія інвесторів, і кожне підприємство отримає від 5 до 20 мільйонів доларів протягом 20 наступних років. Ще одна домовленість – будівництво вітрових енергостанцій в Україні. Цим займуться французькі та норвезькі інвестори. Ця інвестиція привабить інших інвесторів до України із сектору інфраструктури. Ми віримо, що це спрацює, бо інвестиційний клімат в Україні після реформ, які досі відбуваються, стає сприятливим. Інвестиції Україна цього року в Давосі займається особливо інтенсивно. Тут працює український дім, і порівняно з багатьма іншими павільйонами у ньому постійно зранку до вечора відбуваються дискусії та конференції про те, як вести бізнес у нашій країні. Тут, в українському домі в Давосі, про Україну говорять не лише 1,5-2 години, а значно більше. Також ми раді чути, що більшість людей в українському домі не з України, а з-за кордону. Цю заяву Петро Порошенко зробив на українському сніданку, який цього року минув без гучних заяв. Хоча головна тема була доволі дражлива – майбутні президентські вибори. Виступали тут і інші кандидати – Юлія Тимошенко та Анатолій Гриценко. Та все, на диво, обійшлося без прямих взаємних звинувачень чи перепалок. І таку політичну стриманість теж можна назвати певним досягненням форуму. Хто ще з українського політикуму та бізнесу був у Давосі цьогоріч? Чим вони приїхали і чим поїхали, і як провели час у Швейцарії, про все це у моєму сюжеті. Вже не відповідає рівню всесвітнього. Такі цьогорічні відгуки про Давоський економічний форум. Без Трампа, Мей та Макрона. Добре, що хоч із Меркель. Цьогоріч Меркель стала головним спікером в Давосі. Закликала Захід до згуртованості у зовнішній політиці, зокрема щодо Росії, США та Китаю, а ще хоробро відстоювати єдність ЄС. Ми зіткнулися з популістськими викликами, націоналістичними силами і повинні протистояти. Можливо, це зробить битву зрозумілішою, щоб багатосторонній порядок у світі не обмежився Європейським Союзом, але став силою, яка може знайти відповіді на нові виклики в світі. І один із таких світових викликів – необхідність встановити мир, зокрема, в Україні. Про нього говорили на багатьох майданчиках форуму. Вернуть мир ми можемо исключительно дипломатичним путем. І участвую сьогодні в панельних дискусіях, в платформі жінок, політичних лідерів світу, я призывала своїх колег з усього світу зробити все, об'єднати зусилля, проявити все наше влияння, щоб содействовать возвращению мира в Україну. Про Росію та США, які на форумі присутні не були, тут згадували часто. Мій меседж США – це те, що ми вдосконалюємо розподіл навантаження і бачимо, що результати у наших союзників покращуються. А ще на атмосферу в Давосі вплинула статистика, дані, які оприлюднили напередодні форуму. Про те, як отримували статки найбагатші люди планети за останні 10 років. Бо ж саме про подолання бідності тут дискутували торік. Це місце, де олігархи і політики лють крокодилячі сльози через світові проблеми, не роблячи нічого для їхнього вирішення, написала газета The Independent. А видання «Політико» назвало з'їзд лавиною популізму. Ще пак, населення Давоса 11 тисяч, а кількість делегатів форуму – 3 тисячі. Місто все в парканах з позначками «Кому і куди можна заходити». Ось тут у 5-зірковому готелі «Бельведер», до якого тепер не доступитися, зазвичай зупиняються лише VIP-учасники форуму. На час події його персонал збільшується в рази. Тільки офіціантів тут працює 300. Ціни на житло злітають подекуди в десятки разів. Оселитися в самому Давосі – розкіш. У перший день саміту залишилось лише 1-2 вільних квартири – 5-7 тисяч євро за ніч. Ви зупинились?
В Курі, 100 кілометрів звідси. Там всі майже зупинилися. По кілометрам 35 хвилин звідси. Тобто це невеличке якесь село, в якому двокімнатна квартира, ми живемо там разом з прес-секретарем. Коли хочеш потрапити на форум такого рівня, погоджуєшся на будь-які умови, кажуть українські депутати. 6 людей майже в двох маленьких кімнатках. У нас не було зранку, наприклад, електрики, не було зранку світла, освітлення, ми там готувалися в темряві. Пощастило хіба тим, хто був готовий викласти круглу суму за дорогі апартаменти. После того, как президент Америки объявил, что его не будет в Давосе, очень много мест освободилось. Поэтому у меня была такая возможность быть счастливчиком и попасть в эту квоту. Президент Петро Порошенко оселився за півсотні кілометрів від місця форуму. За годину їзди на авто. Резиденція в його програмі вказана як місто Бад-Рагац. Тут усього 6 тисяч населення. Готелів чимало, але п'ятизірковий з президентським номером лише один. Не знаю, що там всередині, але пейзажі навколо на 5 зірок таки тягнуть. У самому ж Давосі, попри 55 кілометрів парканів та 5 тисяч військових, атмосфера курортна. Крім політичних дебатів, тут ще й вечірки та коктейльні прийоми. В українському домі і модний показ влаштували. На подіумі стилізовані під вишиванки сукні від дизайнерки Юлії Магдич. Це перший показ в Давосі взагалі. Раніше ніхто такого ще не придумував. І це дуже символічно, що це, власне, показ вишиванок. І Україна зараз знаходиться у стадії переродження. І в таких періодах завжди нація стає найкреативнішою. Ну, а для тих, хто модою не дуже приймається і звик до альпійських морозів, тут мінус 10, організатори форуму теж придумали креативне рішення. Стенд із безкоштовними шапками. Оце так мило! Правда, просять брати не більше однієї на руки. Та кому порятунок від холоду, а кому безкоштовні сувеніри. Ігор Шевченко, аби взяти 5 шапок, чергу з 6 ранку вистояв і ледь на арешт не наразився. Невідомо звідки з'явився охоронець і ледь мене не арештував. Сказав, що я вже взяв достатньо і мушу йти геть. Та Шевченко не розгубився. Шапковим подвигом похвалився у Фейсбуці. А сьогодні ще й безкоштовних льодяників собі і друзям набрав. І став таким собі українським курйозом у швейцарському цьогорічному Давосі. Олена Абрамович, Євген Камінський. Подробиці тижня. Європейське бюро телеканалу «Інтер». А серед найбільш важливого, що сталося на форумі, зустріч президента України Петра Порошенка з директором МВФ Крістін Лагард. У рік двох виборів в Україні та одночасно й пікових виплат за зовнішнім боргом влада вважає надзвичайно важливим зберегти співпрацю з кредиторами. Також у Давосі президент провів засідання Національної інвестиційної ради. За одним столом сидять компанії, які мають загальну капіталізацію 1 трильйон доларів. І які частину з цих коштів спрямовують в Україну. Я думаю, що це найкраща характеристика того, які зміни відбулися в державі. Незважаючи на будь-які інші обставини, інвестори довіряють Україні, інвестори довіряють українцям, інвестори довіряють українському бізнес-середовищу. Я вас всім вітаю. Наступний тиждень теж буде насиченим новинами з Європи для України. Як мінімум, відбудеться українсько-норвезький бізнес-форум. Відкриватиме його прем'єр Володимир Гройсман. Норвегія поки не в топі інвесторів, але у нас вже працюють десятки норвезьких компаній. Причому це не тільки бізнес з традиційними для України товарами типу продовольства і металу, це й передові технології, зокрема у енергетиці, сонячній та вітровій. Саме в цю сферу очікуються нові інвестиції, відповідні проекти планують до реалізації на півдні нашої країни. Яких ще іноземних інвесторів можна очікувати найближчим часом? Що зробить держава, щоб заробляти гроші в Україні стало легше? І яка вигода від того буде звичайним людям? Такі питання ми поставили Володимиру Гройсману. Умови ведення бізнесу дуже важливі. Бізнес має відчувати, що він є захищеним. Я думаю, що ви знаєте, що з першого дня перебування на посаді прем'єр-міністра України для мене це є пріоритетом. Створення нормального бізнес-середовища, бізнес-клімату. Я завжди сповідував і сповідую сьогодні принцип. Бізнес створює робочі місця, новий технологічний продукт або нові послуги. Влада не заважає і максимально створює умови для того, щоб цей бізнес розвивався. І це моя філософія. Ми маємо допомагати, підтримувати розвитку підприємництва. Хоча я розумію, що не все залежить сьогодні від уряду конкретно в багатьох сферах. Але все те, що залежить від нас, якраз ми робимо для того, щоб
у нас була розумна регуляція, змінювати систему нагляду і контролю, створювати можливості входження, прозорого входження в інвестування, в тому числі через механізм, як ви сказали, приватизація. Що таке приватизація? Це інвестиції в державну власність, яка дуже часто використовується неефективно. І тому ми відкриваємо ці можливості, і моє спілкування з бізнесом, а я достатньо часто спілкуюсь з людьми справи, які створюють робочі місця в Україні, я завжди намагаюсь розуміти і чути, про що вони говорять, які проблеми для того, щоб їх спільно вирішувати. Ми орієнтувалися, що середня заробітна плата, і приблизно так і відбулося, в минулому році буде приблизно біля 10 тисяч гривень. Це достатньо хороший був динаміка, хороша по зростанню, але ще є недостатньо для того, щоб українці залишались працювати в Україні. І тому це все дуже взаємопов'язано з інвестиціями. Коли приходять інвестиції, нові технології, відбувається конкуренція за робітників. І тут важливо, елементом цієї конкуренції є заробітна плата. Ми передбачаємо, що середня заробітна плата 10500 буде в наступному році, але я глибоко переконаний у тому, що цей показник буде вищим. Ну, фактично, я думаю, що для мене, для мого розуміння, на даному етапі, якби вдалося мобілізувати можливості бізнесу і середня заробітна плата по країні була приблизно біля $500, я думаю, що це би був дуже гарний крок, якому би передувало в тому числі і збільшення якісних робочих місць в Україні. Ну, будемо йти до цього. Я не хочу робити голослівних тут заяв, але я за те, щоб українці залишались працювати в Україні і на свою рідну державу, і щоб отримували достойну заробітну плату. Зрозуміло, що в розвинутих демократіях ця зарплата є достатньо вищою, але і ми прийдемо до того, що заробітна плата українців буде високою. В 2014 році я ініціював ці зміни по децентралізації спільно з президентом, з тодішнім прем'єр-міністром, для того, щоб в першу чергу змінити ситуацію на місцях, дати можливість мерам, міським радам, радам громад бути сильними, мати кошти і відповідним чином повноваження для того, щоб вирішувати проблему людей і розвивати свої власні території. Що ми сьогодні бачимо? Чому ця реформа є успішною? От все, що ми бачимо в своїх громадах, нові школи, садочки, реконструйовані дороги, новий транспорт, нове освітлення, нові клуби, нові стадіони, це все є результатом децентралізації. Тобто реформа була покликана на те, щоб дати можливість покращити якість життя людей в конкретній громаді. І ми цього досягли. Який зараз новий етап? Треба зазначити, що 68% українських громадян сьогодні живуть в умовах цієї реформи, а 32% поки що не мають можливості отримати всі переваги децентралізації. Тому що на місцях або не провели об'єднання, або з інших причин не відбувається впровадження цієї реформи. І тому нам потрібно зробити так, це перше завдання нового етапу, щоб 100% України, 100% громадян України отримували нові можливості, нові кошти і так само користувалися новими садочками, новими школами, новими поліклініками, новими дорогами або іншими можливостями, які створює децентралізація, в тому числі нові підприємства. Можливо, сьогодні вже є ресурси на підведення мереж, на стимулювання інвестицій в конкретну громаду. Це все, на це все дає відповідь абсолютно конкретно саме децентралізація. Бережи автомобіль. Чому автокрадії почуваються так вільно? Як удосконалюють схеми викрадення? І чи можна уберегти свою машину? Школа виживання. Як знизити рівень агресії в освітніх закладах? І кого вже варто захищати – вчителів чи учнів? Ваші ставки – кіномани. Ворожіння щодо Оскара. Хто цьогоріч претендує на головну премію кінематографа? Гендерна нерівність у цифрах. Чому жінки досі отримують менше за чоловіків і долають більше перепон на кар'єрному шляху? Ви дивитесь «Подробиці тижня», ми повертаємось до прямого ефіру.
Крадії наступають. В Україні масово грабують автомобілі. Тільки за минулий рік таких злочинів зафіксовано більше 2000. І це ще не враховуючи викрадення самих авто. Їх також тисячі. Чому автозлодії почуваються так вільно? Та як захистити свою машину? Знає Олена Зоріна. Це наче епідемія. Шлакотник вичистили, відеорегістратор украли, компресор і денег. Крадіжки з машин і крадіжки машин в Україні давно буденна справа. У підворіттях і навіть в людних місцях автокрадії орудують всюди і в будь-який час. Найчастіше придивляються до номерних знаків, дзеркал, дисків і того, що в салоні машини. Якщо ж є замовлення, то й автівку можуть викрасти. Лише минулого року в Україні зникли понад 6,5 тисяч машин. Це стекло було розбито. Її авто стояло прямо під будинком. Осколками був посічений пластик, обшивка автомобіля. І був украдений регістратор. І в бардачці лежав старенький міні-комп'ютер, який я використовувала як GPS. Усе сталося ближче до ранку. Це улюблений час для крадіїв. Злочинці прихопили із собою навіть цукерки з салону. Та найнеприємніше – це збитки після їхнього хазяйнування. Адже окрім бокового скла в машині довелося міняти і лобове. В общій сложності це було порядка 8 тисяч. Тільки лобове скло стоїло 5 тисяч. Реєстратори, навігатори, комп'ютерна техніка і навіть дитячі автокрісла. Злочинці полюють на все, що бачать крізь скло. Ці крадіжки скоюються найбільше в спальних районах, скоюються в вихідні дні. Більша частина, на здивування, це вільний доступ, коли автомобіль залишається відкритим володар. Або на кілька, на якийсь час, або навіть на ніч не зачиняють, або не використовують сигналізацію, лише на ключ. Та найпопулярніша історія останніх тижнів – жіночі сумочки, які злодії примудряються витягати під час руху авто. Також у кримінальному тренді – перехідники для зарядки електрокарів. Річ, як виявляється, коштовна, вартість до $1000. Методи абсолютно різні. Взлом автомобіля або навіть биття скла, розводна дорога, коли, наприклад, пробивають колесо, потім користуючись тим, що водій вискакує і дивиться там за автомобілем, і зазвичай забуває заблокувати двері. І в цей час зловмисник або його партнер хапає там барсетку, сумочку. Зламування двірного замка на відстані – це найбільш ювелірний спосіб. Комар носа не підточить. Іноді самі власники не одразу розуміють, бо пошкоджень не помічають. Саме так сталося влітку з машиною автоексперта Олександра Золотарьова. Її вскрили с помощью кодграбера, открыли бардачок, открыли отделение для хранения очков. Такий прилад грабер можна вільно придбати в інтернеті. Ціна питання – від 50 до кількох сотень доларів. Дорогі нейтралізують будь-який замок чи сигналізацію. Ось доказ. Власник зламувача, уявіть, з вікна своєї квартири демонструє все наочно. Якщо зараз будуть моргати, так, да, працює. Включаємо автозапуск. Автоексперту Олександру пощастило, з машини нічого не зникло, бо нічого цінного там не було. Аби не стати жертвою крадіїв, він дає поради іншим. В першу чергу зловмисники звертають увагу на провода зарядних устройств для відеорегістраторів або для навігаторів, оставлені на приборній панелі автомобіля. На сліди на лобовому стеклі кругле від присосок. Це означає, що і сам прилад може бути в машині. Якщо ж працюють професіонали, за півхвилини і саму автівку можуть вкрасти. І зазвичай тепер це злочин на замовлення. Автоугонщики достатньо досконально вислежують жертву, розуміють, коли, в яке час, де машина стоїть, і стараються чим меншим повреждінням цю машину угнати. Навіть якщо ключ знаходиться в квартирі, зловмисник підходить до двері, не відкриває її, і транслює другому зловмиснику код ключа. Ці автомобілі переганяються, наприклад, і в Російську Федерацію, і в неконтрольовані на сьогодні Україною зони
Донбасу, забирають ті ж бляхи, які на сьогодні не зареєстровані, їх можна просто перепродати без всяких документів. І безпечних місць для автомобіля не існує. Самые опасные места парковки автомобиля – это парковки больших торговых центров, когда человек закрывает, автовладелец закрывает автомобиль, один злоумышленник сканирует код сигнализации, чтобы открыть автомобиль, другой злоумышленник в это время следит за владельцем в торговом центре. В 99% эти случаи не раскрываются. У полиции кажут, что это не так. Злочины раскрывают, хотя и не все. Та и кількість крадіжок поступово зменшується. Десь до 30%. Ми затримуємо злочинців. Значну кількість таких злочинів скоюють особи раніше судимі, це гастролери, навіть громадяни інших государств. Утім, експерти не згодні, кажуть, Україна в трійці лідерів зі збуту крадених машин. Саме сюди з'їжджаються злодії з різних країн. Тут продають викрадені авто і в Україні, і в Європі. А географічно серед лідерів самих викрадень – Київ, Одещина, Харків та Дніпро. Больше не оставляю машину под подъездом. Даже когда мне через несколько часов выезжать снова, я ставлю машину на стоянку платную. Вікторія тепер сподівається лише на себе. Навіть коли виходить з машини на 5 хвилин, сумочку з документами бере із собою. Гіркий досвід. Убезпечений, трохи озброєний. Олена Зоріна, Сергій Климник, Ірина Дяченко, Лариса Зубенко та Олексій Шматов. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Тітушки проти журналістів та активістів. Знову, цього разу в Києві. Знімальна група організації «Стоп корупції» прибула на місце незаконного видобутку піску. За словами розслідувачів, це найбільша у столиці точка такого бізнесу. Її річний обіг до 100 мільйонів гривень. Напад був брутальним – від газу в обличчя журналістів до сокири, якою порубали автомобіль активістів. Цією справою вже займається поліція, а також іноземні посольства. Ось, приміром, американські дипломати заявили про стурбовування. Посольство США вимагає ретельного та оперативного розслідування. Уже завтра вранці відбудеться екстрене засідання Ради безпеки ООН щодо ситуації у Венесуелі. Там чергова революція. Лідер опозиції оголосив себе виконувачем обов'язків глави держави. Його визнали майже всі країни Латинської Америки, США, країни Євросоюзу, але не Росія і не Китай. Ті й досі вважають легітимним старого президента Ніколаса Мадуро. Чи зможуть світові лідери знайти спільне рішення? Та чим закінчиться ця криза для однієї з головних нафтових країн? Давайте подивимося. Тотальні злидні та голод, порожні полиці в магазинах, а на вулицях розбій та грабежі. Це сувора реальність Венесуели, яку багато років марно намагалася прикрити плакатами про світле соціалістичне майбутнє. Та останні 5 днів у Венесуелі революція. Розгромлені вітрини, барикади у вогні та сутички із правоохоронцями – це Каракас сьогодні. Тисячі обурених та змучених кризою людей вийшли на вулиці проти диктатора Ніколаса Мадуро. Я взагалі не маю чого їсти, тому я сюди прийшов. Клятий Мадуро, нам треба від нього позбавитися. Та на боці Мадуро – силовики. Ситуація виходить з-під контролю. Поліція розганяє мітингарів за допомогою сльозогінного газу та гумових куль. Є загиблі щонайменше 26. Ми хочемо свободи для нашої країни. Ми більше не хочемо Мадуро. Ми і так багато страждали. Хуан Гуайдо – це заміна Мадуро. 35-річний політик, опозиційний лідер. Його підтримує вулиця та майже весь демократичний світ. На третій день протестів під час великого антиурядового маршу у Каракасі Гуайдо склав присягу і оголосив, що виконуватиме обов'язки президента. До своїх лав він закликав військових. Я присягаюся узяти на себе повноваження виконавчої влади як тимчасового президента Венесуели, щоб покласти край узурпації і роботі зрадницького уряду і провести вільні вибори. Та армія і всі державні установи поки що на боці Ніколаса Мадуро. Те, що відбувається в країні, він назвав державним переворотом, а Гуайдо – заколотником. Прихильники Мадуро зібрали власний мітинг, а військові присягнули йому на вірність. І тим самим Мадуро дав зрозуміти – владу він не віддасть.
Геть з Венесуели! Досить інтервенцій! Тут є люди, здатні захистити свою землю. Боротьба зі світовим капіталізмом та інтервенцією штатів і побудова світлого соціалістичного майбутнього – це головні політичні міфологеми Мадуро, якими годують венесуельців вже багато років. Та чи спрацюють вони цього разу? США, Франція, Британія, Німеччина, Канада, Євросоюз – усі на боці протестувальників та Гуайдо. Навіть в Домінікані та Аргентині провели протести проти Мадуро, а Дональд Трамп навіть прямо назвав його нелегітимним. У Білому домі зараз визначаються, чи посилати своїх військових у Венесуелу на допомогу протестувальникам. Ви обговорюєте військовий варіант в Венесуелі? Ми нічого не обговорюємо, але всі опції розглядаються. Чи означає це, що і військову ви розглядаєте? Всі опції, як завжди, всі опції розглядаються. Після таких висловлювань Мадуро розірвав дипломатичні відносини із США, а в протестах і кризі звинуватив американську владу. Я думаю, що у світової спільноти немає сумнівів, що Дональд Трамп хоче за допомогою власної, де-факто неконституційної влади спровокувати переворот у Венесуелі проти народу і демократії. Дональд Трамп через свою божевільність вважає, що він – світова поліція і керівник Латинської Америки і Карибського басейну. Та у світі є ще країни, які підтримують режим Мадуро. І це Куба, Росія та Китай, а ще Туреччина. Ердоган Мадуро навіть братом назвав публічно. Мене як людину, яка вірить у демократію, шокували останні заяви президента Трампа. Я перетелефонував Мадуро по дорозі з Росії і сказав дуже чітко: не допускайте антидемократичного розвитку подій. Я думаю, Мадуро подолає ці перепони і продовжуватиме свій шлях із тими, хто у нього вірить. Ніколас Мадуро – ставленик та послідовник політики одіозного Уго Чавеса, керує Венесуелою з 2013 року. І за час його правління політична та економічна криза в країні досягла піку. Інфляція сягнула 1,5 мільйона відсотків. Через це довелося міняти валюту на новий суверенний болівар. Бо колишній болівар знецінився настільки, що навіть туалетний папір коштував більше. Десяток яєць коштував 3 мільйони боліварів, а мінімальна зарплата – 2 мільйони. Ти працюєш 15 днів і не можеш купити яєць. За останніх 5 років із Венесуели втекли понад 3 мільйони людей. Це 10% усього населення. А ті, що залишилися, живуть за межею бідності. Люди голодують. Кожен із них через недоїдання схуд у середньому на 11 кілограмів. Навіть із похованнями у Венесуелі проблеми. На домовини не вистачає деревини, а на кремацію – газу. Хоча Україні – одні із найбагатших у світі покладів нафти. Тож, вочевидь, що люди доведені до відчаю, і масові протести для них – це змога щось змінити. Однак зробити це мирно навряд чи вдасться. Президентське крісло без бою Мадуро навряд чи здасть. Віталія Кушмирук, подробиці тижня, телеканал «Інтер». Чим закінчиться венесуельська криза та чи справді Росія може напряму втрутитись у боротьбу за владу в Каракасі? Давайте поговоримо про це з Тарасом Загороднім, політичним експертом, який завжди чітко і ясно коментує навіть найскладніші теми. Вітаю, пане Тарасе. Перше моє питання таке. Деякі експерти кажуть, що криза у Венесуелі може перерости у війну. Чи справді доля Венесуели настільки важлива для Росії і Штатів, що вони можуть напряму втрутитись у боротьбу за владу? Не думаю, що настільки драматично до такого драматизму дійдуть події. Все ж таки незадоволеність владу в Венесуелі є достатньо великою. В принципі, це незадоволення накопичувалося приблизно десятиліття, а ситуація соціально-економічно достатньо важка, тому я не бачу прихильників, які б виступали за цю владу. З іншого боку, звичайно, є гра великих геополітичних гравців, не тільки Росії. Слід нагадати, що Венесуела є великим експортером нафти, в першу чергу, Сполучені Штати Америки. І головними інвесторами в венесуельську економіку є Сполучені Штати Америки і Китай. Тобто Китай теж зацікавлений в цих покладах, і тому він може більше грати, може не публічну таку гру, в встановленні лояльного для себе режиму або в статус-кво з Сполученими Штатами Америки для того, щоб отримати доступ до нафтових покладів. Тому я впевнений, що ніхто не зацікавлений в такої довготривалій війни, а швидше все закінчити і спокійно ділити собі нафтові прибутки. Цікаво, що може очікувати Ніколаса Мадуро. Ми з вами вже сказали, що більшість держав його вже не визнає президентом. Меншість на чолі з цією ж Росією, Китаєм наполягає, що саме він легітимний. Він ще може перемогти чи ні? Як ви вважаєте?
Ну, політика – це така річ. Якщо він зможе все ж таки відстояти владу, світ достатньо цинічний. Якщо правитель може все ж таки вибороти собі право очолювати країну, скоріш за все, з ними будуть мати справу, може навіть спочатку накласти якісь санкції для проформи. Але я не вважаю, що у нього втрачені всі шанси, тому що все ж таки, коли ти контролюєш в першу чергу армійський апарат, це дуже вагомий аргумент в розмові, в тому числі із Заходом, і з Китаєм, і з Росією, та з іншими державами, які мають свій інтерес безперечно в Венесуелі. Тому я думаю, що ситуація все ж таки десь приблизно 50 на 50, але я не впевнений, що вона надовго затягнеться. Знов таки, Венесуела є значним гравцем на ринку нафти, а великі коливання на ринку нафти нікому не потрібні, і тому, скоріш за все, ми будемо бачити якусь швидку розв'язку, яка ну точно не потягне за собою тривалу війну. Тарасе, ну от ми говоримо про роль Росії в цій історії того ж Китаю, да? А наскільки з краю наша хата? От, чи варто Україні займати якусь активну позицію в цих суперечках, чи просто слід перечекати, хто там врешті-решт переможе? Ну, Україна не може ніяк втручатися в ці справи, тому що, по-перше, не такий у нас геополітичний статус. А єдине, що можемо ми очікувати, що краще б в Венесуелі перемогли ті сили, які зможуть наростити видобуток нафти, тому що для України вигідне падіння цін на нафту, тому що це автоматично потягне за собою падіння цін на газ для України. Тому в даному випадку наша позиція може бути прагматична. Нас цікаво, щоб це питання якомога швидше було вирішено для того, щоб нафта з Венесуели спокійно потрапляла на зовнішні ринки. Що стосується Російської Федерації, у неї більше там інтереси є і в військовій сфері, і надавалися кредити, в тому числі Мадуро та іншим. Ну, плюс Росія достатньо болісно сприймає будь-які спроби або інформацію про те, що в якійсь країні стався переворот. Тому що вони завжди це проєцирують на власну країну, і тому, звичайно, вони будуть опиратися до останнього і будуть надавати максимальну підтримку Мадуро. Ну що ж, як завжди, все чітко, зрозуміло і виважено. Дякую за такі відповіді. На зв'язку зі студією нашої програми був політичний експерт Тарас Загородній. Українські військові в зоні проведення операції об'єднаних сил виявили та знешкодили російський безпілотник. Апарат взяли під контроль та приземлили. Називається ця модель «Гранат-2». Їх активно використовують бойовики для розвідки та коригування вогню артилерії. Взагалі, вміння перехоплювати ворожі безпілотники – одне з головних для сучасних армій. На жаль, не припиняється вогонь на Донбасі. Сьогодні ворог обстріляв з протитанкової зброї автомобіль з нашими військовими. Один боєць загинув, четверо – поранені. Наш воєнкор Ігор Левинок весь тиждень працював на лінії фронту. Далі його репортаж. Луганська область, містечко Золоте. Його перетинає лінія фронту. Бойові дії не вщухають. Навіть посеред білого дня час від часу лунають кулеметні черги та вибухи. Сьогодні, да, вони якби активізувалися, або ротація у них, або щось відбувалося. Как бы постреливают периодически. В основном стрелкотня. Сьогодні на цій ділянці армійці зазнали втрат. Із протитанкового комплексу бойовики поцілили у вантажівку з військовими. Один боєць загинув, четверо поранені. Солдати кажуть, небезпека тут чатує на кожному кроці. Ось таке смертоносне залізяча прилітає майже щодня. Хвостовик, в принципі, як у СПГ. Це більше всього, що СПГ-шний вистріл, СПГ-9. Мінометами ковують, ну, 82-ми мінометами, 82-й там, Васильок, або ж цей переносний. Бувають, прилітають, бувають навіть недалеко, во двор туди. Там, де люди живуть мирно? Так, да, там, де люди живуть. А це і є той самий двір із багатоквартирними будинками. В оселях вибиті шибки, на стінах подекуди немає живого місця. Вони скрізь посічені осколками від мін та снарядів. У це важко повірити. Та армійці розповідають, що тут мешкають люди. В цьому першому під'їзді проживало 3 сім'ї. Тобто було обжито 3 квартири. От, після другого, третього попадання дві виїхали, залишилася одна тільки пожилочка.
Тепер єдина мешканка цього будинку – пані Тетяна. Втім, її оселю лихо не оминуло. Напередодні у вікно кухні залетів снаряд від протитанкового гранатомета. Жінка вбереглася, хоча в цей час була вдома. Спала в іншій кімнаті. Тепер пенсіонерка тимчасово гостює у дочки. Та читай кожен день, і ночі спати дітям не дають. От як з внукам ночують, так і стрільба йде. Пух-пух-пух, і всю ночь. А куди що? Ось-ось. Ну, дитю, звісно, засипає, а ти, взрослий, думаєш, чи будить його, чи хай спить. Он, чуєте? Та чую я, ми до цього привикли, це десь по хутору. Ось так щодня й виживають, опалюють оселі буржуйками, твердим паливом їх забезпечують волонтери. Пан Віталій каже, кілька разів на рік вставляє нові вікна, бо ж вибухові хвилі розбивають. Будинок вкрився тріщинами, дме з усіх шпарин. Мені 6 разів прилітало. Та ви що? Ну, 6 разів вікна вибивали, і він 7-й раз пластикове вибив. Сижу в світері, в жилетці. Тілогрейки, в бурках на ногах, яка може бути температура. Роздіваєшся митися, помиєшся і думаєш, лягати чи ще сидіти, бо йде обстріл. Незважаючи на бойові дії, які тривають тут вже 4 роки, 16 родин не покидають своїх осель у Золотому. Хоча люди зізнаються, звикнути до війни неможливо. З Луганської області Ігор Левинок, Андрій Костюк, Ігор Щепет. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». НАТО суттєво збільшує видатки на оборону, причому саме європейські держави-члени Альянсу та Канада. Сполучені Штати і без того роблять найбільший внесок. Генсек НАТО обіцяє, що за 2018 рік додаткові видатки сягнуть 100 мільярдів доларів. Нагадаю, локомотивом збільшення бюджету Альянсу став Дональд Трамп. Саме він вимагає від союзників збільшувати оборонні внески. Усі держави НАТО щорічно витрачають майже $1 трильйон на військові цілі. Поки Верховна Рада відпочиває, депутати працювали у Страсбурзі. Чергова сесія Парламентської асамблеї Ради Європи була присвячена і українським питанням, зокрема полоненим морякам. Яких рішень вдалося досягти та хто заважав роботі українців? Ірина Іванова розповість. Рівно 2 місяці полону. Їх держать як звичайних преступників. Чи є надія на звільнення та справедливість? Ніякого суду в Росії немає. Ольга Гриценко у Страсбурзі вперше. Це сестра військовополоненого, командира походу Дениса Гриценка. З кінця листопада разом із іншими 23 українськими моряками він – російський бранець. Зараз у Лефортово. Звісно, перший день це були такі, знаєте, сльози, шок, трясущиеся руки. Вот. А на другий день, в принципі, ми вже зібралися і почали діяти. Почали діяти – це шукати інших родичів. Зараз Ольга координує комунікацію між сім'ями полонених хлопців. У цій групі приблизно 100 людей. Від їхнього імені жінка разом із батьком пораненого Василя Сороки приїхала просити європейських політиків визнати захоплених моряків військовополоненими. Ми приїхали сьогодні до вас, звернутися до вас, щоб завтра та резолюція, яка буде винесена на голосування, щоб ви її підтримали з тими поправками, які внесли наші євродепутати. Четвер. Термінові дебати. Правку від української делегації про визнання моряків військовополоненими змінюють ще до обговорення. Самого терміну автор доповіді уникає. Натомість вимагає ставитися до затриманих згідно з міжнародним правом. Зокрема, Женевськими конвенціями. Те, що замінили посилання на Женевську конвенцію, пряму дефініцію щодо prisoners of war, да, військовополонених, в принципі, залишається тим самим з юридичної точки зору. Ну, от політично тут намагаються завжди, от скільки я тут працюю, уникати різких формулювань. Резолюція вимагає від Росії негайно звільнити затриманих українських моряків, надати їм належну медичну, правову та консульську допомогу, забезпечити вільне судноплавство в регіоні та утриматися від агресії. Цей документ обережні європейські політики приймають більшістю голосів. Питання про звільнення українських моряків офіційно кидає якір у міжнародних водах.
А поки в Європі думають над обережними формулюваннями, в самій Москві поранених українських моряків вирішили перевести з матроської тишини в Лефортово, хоча там немає лазарету. За 2 місяці полону російська сторона не надала жодного офіційного підтвердження про стан хлопців. Ми можемо судити тільки зі слів самих ранених о том, наскільки їм оказується це лічення. З їх слов, лічення оказується неудовлетворительне. И на суде журналисты могли увидеть, в каком состоянии находятся раненые. Есть опасность, что фактически раны затянутся, но без схемы реабилитации они могут остаться инвалидами. За Женевськими конвенціями, закріпленими в резолюції, адвокати наполягають, щоб полонених передали або в Україну, або третій стороні. Геть інакше трактують резолюцію російські медійники. Скандал в пар'є вкотре влаштувала пропагандистка Ольга Скабєєва. Це та, якій на минулій сесії українські депутати з журналістами заспівали гімн. Гімн України, чому не виконали? В прошлый раз було красиво. Цього разу росіянка грубо втручалася в роботу інших кореспондентів та переривала інтерв'ю. Скабєєву довелося відтіснити фізично. И представьте себе, 13, к сожалению, представьте себе, к сожалению. Годі й казати, що цей епізод зробив день на російських каналах. Журналісти і суть конфлікту перекрутили, і зміст резолюції. Тут, у Страсбурзі, росіяни поводяться нахабно, бо знають, у Раді Європи є сили, які намагаються повернути їхню делегацію в пар'є. Якщо країна 2 роки не сплачує членські внески, то може бути поставлено питання про призупинення взагалі її участі в усієї діяльності Ради Європи. Я кажу зараз про Росію. В червні місяці спливає 2 роки, як Росія припинила сплачувати членські внески, і ми хочемо, щоб до них була застосована та процедура, яка передбачена статутом. Та проти такого варіанту чинний генсек Ради Європи Турбьорн Ягланд. З ним українська делегація мала окрему розмову. У мене немає особливих очікувань щодо результатів зустрічі, але цікаво, що і добре, що ця зустріч відбудеться, оскільки останні роки пан Ягланд взагалі не хотів спілкуватися з українською стороною. Розмова вийшла незвично довгою, та про що домовилися з генсеком, залишилося в таємниці. Хороша зустріч. Цілком згоден. Ми обмінялися думками з дуже важливих питань і домовилися, що подробиці розмови залишаться в цьому кабінеті. Депутат за музичним інструментом у холі пар'є литовець Егідіус Варейкіс, друг і захисник України в асамблеї. Їздив на Донбас, готував доповідь про переселенців. Під час дебатів за резолюцію про Азов його виступ був одним із найгостріших. Було час, коли у Литві не було ні одного танка, але російська армія вийшла з Литви. Ми знаємо кілька сценаріїв, які можуть бути примінені тут, так що все не стоїть на пустому місці. Чекають на допомогу від європейців і родичі полонених моряків, бо чітко розуміють, сподіватися на справедливість російської Феміди не варто. Ми їх любимо, ми чекаємо. Будем бороться, и мы очень гордимся. И мы будем брать пример с них, чтобы мы здесь делали все. Мы просто все будем делать для их освобождения. Зі Страсбурга Ірина Іванова, Андрій Ярковой. Подробиці тижня. Телеканал Інтер. Україна отримала ще одну зону вільної торгівлі з Ізраїлем. Угоду підписали цього тижня за участі президента України Петра Порошенка. Її підготовка тривала давно. Минуло 7 раундів переговорів. І хоча тісні торговельні відносини між нашими державами зберігаються увесь час незалежності, зараз вони підкріплені якісними правовими нормами. Ізраїль став 46-ю країною світу, з якою у нашої держави є зона вільної торгівлі. Урядовці обіцяють таку угоду ще й з Туреччиною. Нам вдалося забезпечити впровадження угоди про вільну торгівлю з Європейським Союзом. І сьогодні Європейський Союз став стратегічним нашим партнером. Але також і попередній уряд, і наш уряд, ми працювали над тим, щоб сформувати нові можливості, нових ринків. І був відкритий ринок Канади, як ринок вільної торгівлі з Україною. Ми працювали дуже важко над тим, щоб сформувати якісну угоду про вільний ринок між Україною і Ізраїлем. Як ви знаєте, була підписана угода про вільну торгівлю з державою Ізраїль. Тепер ратифікувати, впроваджувати. І зараз ми працюємо над угодою про
вільну торгівлю з Туреччиною, нашими партнерами. Це такий непростий шлях, але українська продукція має займати достойне місце на ринках світу. Учитель не став шукати порозуміння з учнем. Це може здатися банальною шкільною історією, якщо не знати її продовження. На захист школяра став його батько і теж не став шукати порозуміння з педагогом, а одразу влаштував кулачний бій. Хто в цій ситуації винен, а хто правий? Чиї дії вчителя булінгом, а дії батька криміналом? Наша Галина Якушко детально розібрала цей резонансний випадок, аби показати, як діяти в подібних ситуаціях. Давайте подивимось. Звичайне подвір'я звичайної столичної школи. Таких по всій країні тисячі, зараз тут спокійно. Та минулого тижня ця 157-ма київська школа прославилась на всю Україну. 16 січня, на камерах спостереження, 2 година дня. До школи заходить чоловік із пакетом. На вході зустрічає іншого чоловіка. Попід руку виводить його у двір, а далі б'є головою в обличчя і пускає в хід кулаки. І це на очах десятків дітей. Усе триває кілька хвилин, далі чоловіки йдуть за межі школи, подалі від камер, а свідки навіть говорять, що в одного з них у пакеті була пилка. Ніяких не було спроб вирішити цю конфліктну ситуацію, яка сталася, ну, скажімо, цивілізованим шляхом. Цей конфлікт на території школи влаштували батько учня Володимир Даценко та вчитель фізкультури, майстер тхеквондо Ігор Матвієнко. Травми в обох чоловіків. У вчителя серйозніші, зараз він у лікарні. Зустрічатися з журналістами категорично відмовляється. Не спілкується з журналістами і Даценко, він працює в одній з IT-компаній директором. На робочому місці його немає. На охороні кажуть, чоловік також у лікарні. Цікаво, чи він на роботі агресивний буває, чи не буває? Не буває. А от причина цієї бійки – дитина. Дружина Володимира Ольга Сверликова написала у Фейсбуці великий та емоційний пост про те, що ж сталося. Того дня в їхнього сина Романа був день народження – 10 років. Та вчитель фізкультури на уроці привселюдно образив хлопця, який грався з м'ячем. За словами матері, схопив дитину за горло і почав душити. В хлопця стався напад паніки, довелося навіть викликати швидку. І саме через це батько прийшов розібратися з вчителем. Якщо все це правда, то дії вчителя – це булінг. Тільки довести це непросто. У школі заперечують, що фізрук поводився некоректно, а говорити дітям свідкам подій забороняють. Хоча не на камеру, школярі нам сказали, що вчитель таки шарпав і трусив хлопця. Сам фізрук свою версію нам озвучує телефоном, каже, справді крикнув на учня, але нікого не душив. Я його схопив за руку, вище локтя, здається, ліву руку. Вів до дверей, ну там де лавочка у нас стоїть, вів до дверей, нахилився до нього і крикнув, поклади м'яч. Не зажимав його ногами, не бив його. Вони хочуть просто виправдати дію батька, тому вони такі і кажуть. Це Тетяна Литвинова, класний керівник 4-го А, де навчається Роман. Я забороняю мене знімати. Що ж таки сталося 16 січня в спортзалі, Тетяна Литвинова зрештою розповідає, і теж телефоном. Я, по-перше, слухала вчителя в першу чергу, який розповів про те, що там не слухали. Я з дитиною говорила, що ситуація, яка сталася, це жахлива ситуація, неприємна, тим паче в твій день народження. Але розумій, Рома, що це те, про що ми говорили весь час. Ваша поведінка на уроці, коли ви зриваєте уроки, що це є от просто причинований слідковий зв'язок. Усі сторони у цій історії говорять вкрай неохоче, тож поки питань більше, ніж відповідей. Хто в цій ситуації правий, учитель чи батько? Люди влаштовують баталії в інтернеті на форумах. Думки поки розділилися навпіл, та й про саму 157-му школу, а точніше гімназію, пишуть різне. Дехто хвалить, дехто жаліється на корупцію. Є й нарікання на вчителя фізкультури Ігоря Матвієнка. Частина вчителів там зробила з нього жертву, він такий бідний, нещасний. От, і ми всі, от таке враження, що педагоги навпаки чекали, що от нарешті нас кують, нас принижують. Тепер бачите, ага, ми ж говорили. А це вже 23 січня, тиждень після бійки, те саме шкільне подвір'я. Тут сотня вчителів, батьків і навіть випускників. У руках тримають плакати з проханням зупинити булінг проти педагогів. Це сплеск, це сигнал. Це саме сигнал. Хочу спокійно йти на роботу і продовжувати любити, виховувати і навчати дітей. І не оглядатися, чи може хтось стоїть позаду і може помститися, за що йому здасться неправомірним.
Учителі вимагають ввести в школі нову штатну одиницю – поліцейського, який стежив би за дітьми. І просять, аби поняття булінгу стосувалося не лише учнів, а й учителів. Багатьох колег вже були напади і в інших регіонах, і в Києві були. І на законодавчому рівні вчителі просто безправні. В нас немає можливості себе захистити. Навіть той же закон про булінг, жодного там слова немає про що робити, якщо батьки займаються булінгом вчителів або знущання над ними. Закон про булінг набув чинності менше тижня тому. Фактично булінг – це будь-яке цькування, фізичне або моральне. Вчитель не пускає учня в туалет – це булінг. Зауваження щодо зовнішнього вигляду теж. А ще за новим законом дітей не можна ставити у куток і ділити на так званих улюбленців. Заборонено кричати або забирати особисті речі. І за все це передбачена адмінвідповідальність, догана, штраф або громадські роботи. І все це стосується лише дітей. За законом учитель не може бути жертвою булінгу. Вони вимагають особливого ставлення. Ми вчора, це вже деталі, вони просять внести зміни в кримінальний кодекс для захисту вчителів. Вони просять внести зміни в кодекс про адміністративні правопорушення, щоб вчителі мали особливий статус. Тобто, в чому полягає особливий статус? В тому, щоб їм можна було кричати, принижувати дітей, бити, ображати, і їм за це нічого не було. Та правду сказати, педагоги справді стають жертвами неадекватних учнів та батьків. Скандал минулого року. У Києві учень просто посеред уроку вдарив учительку ножицями. Калуш, Івано-Франківщина. Школяр теж із ножицями нападає на педагога. А на Полтавщині нещодавно вчительку побила мати учня. А все тому, що авторитет професії вчителя зараз занадто низький, а от рівень агресії у суспільстві досить високий. Тут правлять батьки, але не ось так. Розумієте? Дякую. Агресія в суспільстві веде до того, що ці діти точно так будуть себе поводити, як їх батьки з своїми ж батьками. Якщо ж між дитиною та вчителем стався конфлікт, алгоритм дій простий. Батьки повинні йти із заявою до адміністрації школи. Якщо там не відреагують, у відділ освіти або у поліцію, а не вирішувати конфлікт на шкільному подвір'ї. Резонансна історія 157-ї школи триває. Володимиру Даценку, батько, який побив учителя, загрожує до 8 років ув'язнення. Зараз він під домашнім арештом. Його син Роман уже тиждень не ходить до школи, а на самого фізкультурника чекає службове розслідування. І якщо факт булінгу доведуть, то йому теж загрожує покарання. Галина Якушко, Олексій Шматов, Геннадій Анікенко, Богдан Савруцький. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Президент України взяв участь у всеукраїнській нараді щодо інклюзивної освіти, яку ініціювала його дружина Марина Порошенко. Наразі більше 14 тисяч дітей з особливими потребами навчаються у дитсадках та школах України. Петро Порошенко нагадав, що у держбюджеті передбачені кошти для створення майже 700 інклюзивно-ресурсних центрів. Інклюзивної освіти, тема ставлення до дітей з особливими потребами є пріоритетом в діяльності органів місцевого самоврядування. Бо ці діти потребують підтримки, потребують створення для них доступного середовища в дитсадках, в школах, на вулицях, в транспорті, скрізь. І інклюзія – це є важливий індикатор того, як суспільство, як кожен з нас сприймає інакше. Українці – винятково сильний народ. І саме українську силу демонструє наше ставлення і реалізація інклюзивної освіти. Це подробиці тижня. Ми продовжуємо. Гендерно-зарплатна арифметика. Вони працюють на рівних, а от отримують менше. В усьому світі жінки досі заробляють скромніше за чоловіків. В Україні аж на 40%. Навіть пенсію жінки отримують на третину меншу, ніж чоловіки. І що цікаво, така ситуація не лише в нас, а навіть у прогресивних європейських країнах. Чому так відбувається? Про гендерні стереотипи на ринку праці розповість наша Любов Кукла. Домогосподарка, яка варить борщ та виховує дітей. Ну а зачем їй роботи? Вона повинна віддихати, а мужчина повинен роботи. Та насправді зараз працюють усі. Трудовий ринок гендерно рівний. Щоправда, якщо йдеться про резюме та кількість працівників, але не про оплату.
Хто у вас в сім'ї заробляє більше? Чоловік, звичайно. Чоловіки заробляють більше. І це не лише суто українська реальність, а світова. І гендерна рівність у передових країнах Європи чи в Америці – це міф. Приміром, у Британії торік вибухнув грандіозний скандал, коли з'ясувалося, що на BBC жінки утримують у кілька разів меншу зарплату, ніж чоловіки на таких же посадах. Тоді цю справу навіть в парламенті слухали. Я наполягаю, що це дискримінація, коли чоловіки отримують значно більше за точно таку ж роботу, як і в мене. Це незаконно. У нас в Британії різниця в оплаті в середньому 18%. Що це означає на практиці? Що жінки працюють 67 днів на рік безкоштовно, порівняно з чоловіками. В Україні різниця в оплаті ще більша. Жінки отримують менше на 26%. А відтак хоч і заробляють солідний стаж, та солідних пенсій не отримують. У Британії, приміром, пенсійні виплати чоловіків вищі, ніж жіночі, аж на 40%. А на Кіпрі взагалі майже на 50%. Що ж у нас? Статистика за минулий рік. В Україні майже 12 мільйонів пенсіонерів. Дві третини з них, а це понад 7 мільйонів – жінки. І хоч пенсіонерок суттєво більше, гроші вони отримують суттєво менше. Погляньте, середній розмір виплат різниться аж на 30%. І щороку гендерний розрив зростає. З чим пов'язана така нерівність? Усе через гендерну специфіку ринку праці. У керівництві здебільшого чоловіки. А от не надто престижні професії – прибиральниці, касирки, вахтери, санітарки – за жінками. Жінки або обирають, або змушені йти на професії, які оплачуються значно гірше. Тому що якщо ми будемо порівнювати, наприклад, заробітну платню веб-дизайнера та касира в супермаркеті, то, звісно, там різниця в рази. Точніше, мінімум удвічі. І традиційно за касою в маркеті – жінки, за монітором в офісі – чоловіки. Два роки назад були обнародовані результати дослідження Інституту женського труда, який говорить про те, що відставання більш катастрофічне. Воно йде по деяким країнам і по деяким професіям до 50%. І це, кстати, є причиною і низького пенсійного забезпечення жінок. Загалом Україна на 61-му місці серед 144 країн, представлених в індексі гендерного розриву. Тож, у принципі, у нас ситуація не найгірша, середня. Та все одно стереотипи працюють, і поділ на жіночі і чоловічі професії є. Аби довести це, йду на експеримент. Разом зі своїм колегою Даниїлом Снісаром заходимо на жіночу професійну територію. Намагаємось влаштуватись на роботу в салон краси. Першим телефонує Даниїл. Ви майстер манікюра педикюра? Так. А що тут дивного? Мужчина дуже рідко така професія для мужчин. Рідко, але бачите, буває так. Чи брати майстра манікюру Даниїла у жіноче царство? У салоні вагаються. Мене готові влаштувати одразу. Можу вам на Viber надіслати, наприклад, свої фото своїх робіт, якщо ви оціните. Очень будет удобно. Вышите, пожалуйста, мы посмотрим и тогда уже предметно поговорим дальше. Добре, дякую. До побачення. Ще більше здивування викликає, коли телефонуємо, аби отримати роботу няні в дитсадку. Я у вас побачив оголошення про вакансію помічника-вихователя. Підкажіть, будь ласка, якщо це чоловік, це реально взагалі влаштуватися на таку роботу до вас? Чоловік, помічник-вихователя, навіть не знаю, якщо чесно. Та якщо бажання чоловіка отримати не надто престижну жіночу професію викликає подив, то бажання жінки отримати чоловічу часто провокує спротив. На топ-посадах майже завжди чоловіки. Бізнес та політика – це переважно їх території. В деяких країнах навіть квоти для жінок у парламенті ввели. Политики – это было первое сообщество, к которым начали применять гендерные квоты. В некоторых странах это пропорция, которая достигает 50 на 50. Наша Верховна Рада – теж переважно чоловічий клуб. Жінок лише 12%. А от в Америці стався гендерний прорив. Цьогоріч в Конгрес увійшла рекордна кількість жінок – не менше 98. Та Штати далеко не в лідерах гендерного балансу в парламенті. На першому місці – Руанда. Там половина депутатів – жінки. От тільки причина такої толерантності – геноцид у 90-х і масова загибель чоловіків. Прем'єр Нової Зеландії Джастіна Ардерн на Генасамблеї ООН разом зі своєю маленькою донькою –
Сенатор від Іллінойсу Темі Дакворт та її немовля. Депутат законодавчих зборів Тюрингії Мадлен Хенфлінг та її син. Ці світлини стають інтернет-хітами та новою реальністю. Хоча в Україні саме малі діти – одна з основних причин, чому жінок не беруть на роботу. Жінка у нас чомусь вважається через свою дитородну функцію людину не 100% робітником. І через те, в якому віці вона б не була, все одно ніяк. Зараз в Україні декрет – це 3 роки. В Європі менше, в Британії – неповний рік. Тому молоді матусі частіше повертаються на роботу за місяць-два після пологів. Або ділять декретні обов'язки з чоловіками. Поїхали, будемо хліб додому приносити. Саме заради дитини Тетяна Якубець з Рівного пішла в чоловічу професію – у таксисти. Майже кожен другий пасажир, а інколи і кожен пасажир, який сідає в кермо, він питає, чому жінка, тим більше, що вечірній або нічний час. Дехто прямо питає, каже, тобі що, нема що робити? Тетяна заробляє на лікування сину, таксує у Рівному та в Києві. У столиці підробляє, коли хлопчик на обстеженні. У неї в салоні завжди засіб самозахисту – газовий балончик. А поділу професії на чоловічі та жіночі не розуміє, бо життя змінює застарілі стереотипи. Напевно, зараз немає професій чоловічих і жіночих. Ми всі робимо те, що ми можемо. Любов Кукла, Сергій Дубінін, Світлана Чернецька, Сніжана Сидорук, Оксана Малашенкова. Подробиці тижня. Телеканал Інтер. Трамп відступає. Така новина з'явилась буквально у ці хвилини. Рекордний шатдаун у Сполучених Штатах може нарешті припинитись. Нагадаю, сьогодні вже 35-й день зупинки роботи американського уряду. Ще вранці політики припускали, що це може тривати аж до весни. Сотні тисяч держслужбовців без зарплатні. Заблокована робота тисяч установ від музеїв до аеропортів. Трамп навіть погрожував опонентам надзвичайним станом. Це був для нього єдиний спосіб отримати гроші на будівництво стіни на кордоні з Мексикою. Суперечка через цю стіну, власне, і спровокувала шатдаун. Теоретично, таке право у президента є. Він може скористатися надзвичайними повноваженнями, щоб забрати близько 7 мільярдів доларів із бюджетів Міноборони та інших відомств. Стільки потрібно, щоб хоча б почати реалізацію улюбленого антиміграційного проекту Трампа. Але на практиці надзвичайний стан, якщо його ввести з такою відверто політичною метою, значно посилить кризу влади. Опоненти погрожують президенту судом. Отже, зараз Трамп пропонує призупинити шатдаун на 3 тижні до 15 лютого. Ну що ж, побачимо, яким буде остаточне рішення. Але от що в Америці точно працюватиме, навіть у таких умовах, так це американська кіноіндустрія. Голівуд переживе і шатдаун, і Трампа. І там уже готуються до чергової церемонії вручення Оскарів. Хто претендує на нагороду і чому список номінантів уже називають скандальним? Дмитро Ановченко знає. До «Оскара» ще цілий місяць. Та знамениту кінопремію цього тижня лише ледачі не обговорював. Адже приводів для цього задосить. І номінації оголошені, і перші скандали, що можуть позбавити претендентів не просто «Оскара», а навіть права бути в номінації, теж не забарилися. І це геть незвичайний кінопіар, який лише додає рейтингів. Навпаки. Щодо номінантів, то кіноакадеміки насправді здивували. В найпрестижнішій категорії «Найкращий фільм» змогли визначити тільки 8 позицій з можливих 10. Та ще й у цьому короткому списку, між іншим, вперше за історію премії супергеройське кіно «Чорна пантера» – екранізація марвелівського коміксу. Чи то нову аудиторію, людей з вулиці хочуть підтягнути, чи то рекордними касовими зборами стрічки надихнулися, бурчить головний історик «Оскара» професор Кунц. Для мене взагалі сюрприз – цей успіх «Чорної пантери». Фільм вийшов мало не рік тому, і до того ж це стрічка про супергероїв, взагалі не те, що традиційно цінували на «Оскарі». Але що зараз цінує оскарівська команда, зрозуміти складно. Бо ж у списку претендентів водночас і класичні голівудські фільми, які з року в рік потрапляють у вищу лігу. Та ж «Народження зірки» з Леді Гагою і Бредлі Купером. Майже усі кажуть, що їм подобається мій голос, але не подобається моя зовнішність. Мені завжди давали поради, не роби фільм занадто солодким і одразу ж тільки ніякого негативу. Слушні поради, правда?
Подвійний дебют, подвійний успіх. Щонайменше так вважає американська преса. Купера як режисера, а для нього це перша робота, і співачки Леді Гаги як актриси. Фільм вийшов набагато більш щирим, ніж стара картина 76-го із Барбарою Стрейзанд, рімейком якої він є. Спонтанність – це так круто. Весь фільм не боятися, пробувати, змінюватися, рухатися. У цій стрічці я змогла бути самою собою. Це те, до чого я завжди прагнула, але зараз зробила по-справжньому. Супергеройська «Чорна пантера», романтичне і музичне «Народження зірки» і поруч у тому ж списку претендентів на «Оскар» – чорнобілий фільм «Рома» Альфонсо Куарона, який захоплює екстравагантною аскетичністю. До того ж, знятий він не Голлівудом, а Нетфліксом – платним стрімінговим сервісом, який багато хто невдоволено називає «могильником старого доброго кіно». Цей кіномікс у номінаціях навіть професора Кунца змусив задуматися. Вочевидь, ера панування гігантських голівудських студій на «Оскарі», на жаль, закінчується. Чому? Просто настав час. 2018-го розрив між масовим кіно, що збирає зали, і картинами, які можна назвати мистецтвом, став катастрофічним. Створити чудовий фільм і заробити великі гроші на фабриці мрій вже не синоніми, і академія прагне зібрати під одним дахом і те, і інше. І репутацію зберегти, і глядачів не втратити. А цьогоріч шанс розгубити аудиторію був. Голлівуд традиційно недолюблює Дональда Трампа, і щороку ведучі оскарівської церемонії змагаються, хто краще над ним посміється. Трансляцію в прямому ефірі дивляться мільйони американців і глядачі по всьому світу в 225 країнах світу, які тепер нас ненавидять. Гарне плаття, між іншим. Його що, пошили Іванка? Ми на Оскарі, і деякі з вас сьогодні зможуть навіть виголосити промову, про яку президент США буде писати злі твіти великими літерами, прокинувшись завтра о 5 ранку. Але ця традиція жартувати зіграла поганий жарт. Америка розділена, і частина симпатиків Трампа просто перестали дивитися трансляцію. Тому цього року церемонія нестандартна, без ведучих. Але втихомирити пристрасті навколо Оскара все одно не вдалося. Здавалося б, Харві Вайнштейн під слідством, Кевін Спейсі в суді, і тема сексуальних домагань мала бути б закрита. Та несподівано спалахнув ще один скандал. Навколо режисера фільму-номінанта «Богемська рапсодія». Фредді, розкажи про особисте життя. Я пишу музику. Що ще вам треба знати? Стрічка про долю Фредді Меркюрі, який не приховував своєї гомосексуальності і влаштовував оргії, показані в фільмі. Але цей скандальний сюжет несподівано втілився в реальному житті. Режисера Брайана Сінгера преса звинуватила у сексуальних домаганнях до хлопців і навіть у педофілії. Журнал «Атлантик» опублікував довгу статтю під гучною назвою «Вам ніхто не повірить». Там откровення чотирьох хлопців, до яких Сінгер нібито чіплявся, коли їм не було ще й 18. Є їхні фото тих часів, є відверті розповіді. Частину жертв режисер нібито заманював на зйомки або запрошував до масовки, обіцяючи кінокар'єру. Що робити? Кіноакадемія поки не вирішила, начебто і номінацію фільму забрати не можна, і не відреагувати не вийде. Все це поки що теми для розмов і суперечок. А от розв'яжуть цей вузол сумнівів, пліток і очікувань 24 лютого, в день самої церемонії. Зі Сполучених Штатів Дмитро Ановченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». На цьому все. Дякую, що дивилися «Подробиці тижня» і до зустрічі наступної п'ятниці.